Друзі, привіт! З вами канал Манослайв. Сьогодні поговоримо про новини в Чехії. І перше, з чого ми почнемо, це затвердження змін до закону про допомогу українським біженцям, яке підписав президент країни Петер Павел. Так ось, зміни вже відбудуться з 1 квітня, і вони будуть стосуватися соціального житла та медичного страхування. Затверджені зміни набудуть чинності в два етапи – з 1 квітня та з 1 липня. Вже наступного місяця почнуть діяти такі правила безкоштовного проживання. Перше – це максимальний термін надання безкоштовного житла буде становити 150 днів із дати отримання тимчасового захисту. Терміни проживання в окремих місцях підсумовуються. Друге – період безкоштовного проживання до набрання чинності закону Lex Ukraine 5 також враховується. Третє, право на безкоштовне проживання втрачається, якщо людина відмовляється від нього або залишає без поважних причин. Вважається, що людина вичерпала максимальний термін. Тож, якщо ви будете їхати, наприклад, у відпустку в Україну або ще кудись, обов'язково домовляйтеся з вашим власником, тобто власником цієї квартири або гуртожитку. І останній пункт, якщо термін 150 днів вже вичерпано до набрання чинності Lex Ukraine 5, або протягом 90 днів після цього, тоді залишається захисний термін 90 днів з дати набрання чинності Lex Ukraine 5. Тобто і після 150 днів біженець може ще 90 днів проживати безкоштовно та відповідно мати час на пошук нового житла. Також вносяться зміни і до правил безкоштовного медичного страхування. Після 150 днів людям віком від 18 до 64 років держава більше не сплачує медичне страхування автоматично. Згідно з правками до закону, його і надалі оплачуватиме держава, якщо тяжкий стан здоров'я людини не дозволяє працювати. Це те, що стосується нових змін з 1 квітня. З 1 липня змінюються правила надання виплат. Для українських біженців з 1 липня зміняться суми виплат та правила надання фінансової допомоги. Фінансову допомогу обчислюватимуть таким чином: сума допомоги для всіх осіб плюс витрати на проживання та житло не повинні перевищувати суму виплат. Я про це говорив в попередніх відео, де ми обговорювали і розраховували, як це буде виглядати. Тож це вже все вступає в силу з 1 липня. Також будуть перевіряти доходи з першої допомоги, враховуватимуть і доходи з України та інших країн. Крім того, перевірятимуть банківські рахунки у Чехії. Також ті, хто проживає разом і спільно покриває витрати на свої потреби, мають надавати спільний запит на допомогу. Далі, вже з першої допомоги замість 5000 крон виплачуватимуть прожитковий мінімум, дитина до 18 років – 3490 крон, дитина від 6 до 10 років – 1 другої допомоги, тобто 4188 крон, дорослий буде отримувати 4860 крон. Людина з інвалідністю буде отримувати 1,5 допомоги за віком, дитина до 18 років – 5235 крон, доросла – 7290 крон. Після 150 днів з моменту надання тимчасового захисту біженці отримуватимуть мінімум для існування – 3130 крон. Тільки на першу фінансову допомогу подавати заявку можна у паперовій формі, далі заявки потрібно подавати у додатку. Також з 1 липня зміняться правила компенсації за надання безкоштовного житла для біженців, виплати солідарності. На виплату матиме право фізична особа, яка безкоштовно надала житло людині з тимчасовим захистом і ділиться житло з нею під одним дахом. Більше не виплачуватимуть допомогу тим, хто надає всю квартиру, вартість житла, що орендується, враховуватимуть у фінансовій допомозі. Далі переходимо до наступної новини. Уряд Чехії на засіданні 22 березня підтримав запропоновану Міністерством закордонних справ Чехії ухвалу, покликану спростити громадянам України процес отримання довгострокових віз та ВНЖ в Чехії. Документ суттєво розширює список винятків, за яких українці зможуть подати заяви на довгострокові візи та ВНЖ до консульства Чехії на території України. Сьогодні це можна зробити лише з метою навчання в чеському вузі, якщо раніше заявник отримував візу тимчасового захисту в іншій країні ЄС. Згідно з схваленою постановою, до чеських консульств в Україні можна буде подавати заяви. Перше, на довгострокову візу з метою воз'єднання із сім'єю, тобто воз'єднання родини. Друге, на довготривале перебування в ВНЖ з цілями воз'єднання та проживання з сім'єю на території Чеської Республіки, науково-дослідної діяльності та навчання, висококваліфікованої роботи. Тобто це блакитна карта. Не путайте з зеленою замісканською картою. Ця карта поки що не актуальна.
І третій пункт – на постійне перебування, тобто тривалий побут для громадян України з підтвердженим чеським походженням. Причому документи на блакитну карту та ПМП, тобто на тривалий побут для українців чеського походження, зможуть подати лише ті заявники, які мають або попросили візу тимчасового захисту в іншій країні ЄС. Тобто зараз ці люди не проживають на території України, але хочуть працювати в Чехії. Водночас прийом заяв на звичайні робочі візи та підприємницьку діяльність у чеських консульствах відновлено не буде. Крім того, МЗС вирішили обмежити прийом заяв з метою навчання лише спеціальними акредитованими навчальними та стипендіальними програмами на підставі чинних міжнародних договорів або рішень уряду ЧР. МЗС планує в майбутньому ще більше розширити коло заяв, але у зв'язку з розвитком ситуації з безпекою в Україні на даний момент неможливо вказати терміни цього кроку. Таке заявлення зробили в Міністерстві закордонних справ. Тож, друзі, чекаємо на інші рішення. Переходимо до іншої новини. У Чехії продовжують орудувати телефонні шахраї, які говорять російською та українською мовами. Тож, друзі, будьте уважні і особливо до цієї інформації, яку я зараз вам розкажу. Ці шахраї намагаються використати актуальну геополітичну ситуацію та під різними приводами вивідати у жертв дані банківських карток та паролі до інтернет-банкінгу. Про це попереджає Чеська банківська асоціація та поліція Чеської Республіки. За їхніми даними, кількість шахрайських дзвінків різко збільшилася після військового вторгнення Росії до України. Зросла і успішність злочинців. Завдані клієнтам збитки оцінюються мільйонами крон. Це пояснюється панікою і величезним потоком інформації, в якій багатьом людям важко зорієнтуватися. Ці шахраї діють за дуже незграбною схемою, представляються співробітниками чеських банків та під різними легендами намагаються вивідати дані платіжних карток, паролі та перевірочні коди від мобільного банку. Отримавши їх, шахраї швидко крадуть всі гроші, що є на рахунку. Такий метод шахрайства називається фішинг. Історії можуть бути абсолютно різними. Це може бути служба безпеки банку, хтось намагався зламати ваш аккаунт, потреба ідентифікації, від вашого імені оформлена заявка на кредит, це поліція, ми перевіряємо рахунки всіх іноземців, повідомте дані і так далі. Тож, друзі, не ведіться на всі ці дзвінки. Що важливо пам'ятати, щоб не стати жертвою шахраїв? Перше, у Чехії ні банки, ні державні відомства ніколи не дзвонитимуть вам і запитуватимуть дані кредитної картки або пароль до інтернет-банкінгу. Це просто виключено. Якщо хтось телефоном або електронною поштою просить про щось подібне, то відразу кладіть трубку або видаляйте лист. Це точно шахраї. Щоб уникнути проблем, достатньо дотримуватись найпростішого правила. Ніколи і за жодних обставин не повідомляйте стороннім людям дані своєї банківської картки, пароль або смс-код до інтернет-банкінгу. Друге. Чеські банки не вирішують важливих питань по телефону. Якщо справді треба щось серйозне, то вам або напишуть офіційний паперовий лист, або зателефонують та попросять особисто прийти до банківського відділення. Третє. Ці співробітники банків періодично обдзвонюють клієнтів з метою реклами нових продуктів, пропонують оформити кредитну картку або застрахуватися, або відкрити інвестиційний рахунок. Щоб ідентифікувати вас, вони можуть попросити назвати останні 4 цифри вашого номера або дату народження. У цьому немає нічого страшного, але це стандартний максимум особистої інформації, яку вони можуть запитати по телефону. Якщо оператор звертається до вас російською, українською чи будь-якою іншою мовою, то щоб не витрачати час, одразу переходьте чеською. Якщо співрозмовник не зможе продовжити розмову державною мовою Чехії, кладіть слухавку. Далі, якщо у вас виник найменший сумнів у мотивах співрозмовника, то краще покладіть трубку і самі передзвоніть до банку за номером, вказаним на його офіційному сайті. Сьогодні техніка дозволяє шахраям обманювати визначник номера та виводити той телефон, який їм потрібен. Тобто навіть якщо смартфон показує, що вхідний дзвінок йде з вашого банку, він цілком може виявитися шахрайським. Тому і до таких викликів слід ставитись насторожено. Якщо співрозмовник пропонує вам пройти за посиланням та встановити програму, не робіть цього. Справжній працівник банку ніколи такого не попросить. Якщо ви маєте намір придбати мобільний банк, але не знаєте, як це зробити, то краще сходіть у банківське відділення. Там допоможуть. Ну і важне застереження, що робити, якщо ви повідомили шахраям свої дані. Вихід тільки один – негайно зателефонувати до банку, розповісти про те, що сталося, і попросити заблокувати картку. Доступ до інтернет-банкінгу та всі операції по рахунку. Тож, друзі, будьте уважні, всю інформацію вам розказав. Не забудьте підтримати це відео своїми лайками. Хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково. Діліться також своїми історіями в коментарях, у кого були якісь ситуації, дзвонили чи не дзвонили вам шахраї. Також діліться своєю думкою і до вас ще буде
одне питання. До вас прохання відповісти на нього у також у коментарях. Ми робимо зараз відео про іпотеку в Чехії. Матеріал вже оброблюється. І до вас у мене одне питання. Коли краще випустити це відео? Тобто, коли ви його захотіли подивитися? Там дуже багато цікавої інформації. Я думаю, всім тим людям, які зараз знаходяться в Чехії і мають довгострокові візи або тривалий побут, ця інформація буде дуже важлива. Тож напишіть, будь ласка, свої варіанти, коли ви зможете подивитися це відео. Наприклад, там п'ятниця 18:00 або там субота 12:00, ну і так далі. Чим більше інформації цієї буде, тим я краще зможу зрозуміти вас і виставити це відео, аби ви змогли його повністю подивитися. Я розумію, що його можна буде подивитися трошки там пізніше і так далі, але треба зашерити це відео, щоб YouTube бачив активність цього відео і зміг його підтягнути до трендів. Сподіваюся на вашу допомогу, чекаю ваші відповіді в коментарях. Тож в мене сьогодні все. Побачимося з вами в наступних відео. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока!